Переможців відкритого кубку Хмельницької області з рукопашного бою обирали в двох розділах – легкому та дозованому контактах. В обох випадках перше загальнокомандне місце посіла збірна Хмельниччини. Головну конкуренцію нашим спортсменам склали рукопашисти Житомирської області. Школа «Самсон Права», город Хмельницкий, зайняли первое место и по легкому контакту, и по дозованному контакту. Радомишль занял второе место по легкому контакту. Динамо Житомир заняли третье место по легкому контакту. По дозованному контакту боец Житомир второе место и гепард Ульчин третье место. Особливо потішили тренерів молодші вихованці. Уровень отличался конкретно от тех спортсменов, которые занимаются дольше, но на удивление они демонстрировали и бросковую технику, и удары руками, ногами. Эти дети не более гибкие, поэтому их удары были довольно-таки высокие, красивые именно ногами, поэтому было любо-дорого смотреть на них. Найкращі зі спортсменів отримали подарунки. І не лише вони. Призами були відзначені і улюбленці «Фортуни». Йдеться про переможців лотереї, яку влаштували на відкритому Кубку Хмельницької області з рукопашного бою. Тепер подоляни готуються до Кубку світу з козацького двобою. Він відбудеться за два тижні в Одесі. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.